ви знаєте, зараз всім треба гроші. Зараз всім треба робота. Отож, уявіть собі, хлопець десь не з центру, десь з Патона, чи з Левандівки, чи з Сихова, з периферійки, можна сказати, пішов влаштовуватися гідом у Львові. Гідом, бо треба заробляти, а то файна-файна робота, але центр не знає ніць. Отож, отакий хлопець, такий гід, перший день на роботі у Львові. Ваші оплески, друзі! Добрий день. Добрий день. Вітаємо вас у Львові. Як кажуть нас у Львові, добрий день. От, ну, за традицією перекличка. Перекличка, хто звідки приїхав? Київ. Київ – то столиця, то я знаю. То я знаю. Варшава. То столиця, то я знаю. А ви звідки? Москва. А ви, так розумію, з Франківська? Ні, Коломия. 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 Трошки. Файн. Ну, Коломия. Коломия. Ну, ви проходьте, вам все сьогодні шмальнуть. Ви проходьте, проходьте. Не брати, то тільки в ногу. Сьогодні шмальнуть і далі. Ну що ж, раді вас вітати у Львові. Я надіюся, всі перший раз у Львові. Я вже другий. Mm-hmm. Другий раз. А перед тим були на екскурсії? Так. З гідом? З гідом? Угу. То місто трошки знаєте, так? Та знаю. Угу. Угу. То може ви чай поп'єте, ми походимо? Я 500 гривень вже дав. Для Києва то не гроші. 20 гривень. Коломия, то гроші, розумієте, 20 гривень. То людина заплатила за той білет. Ну що ж, добре, починаємо нашу екскурсію. Серце нашого міста – оперний театр. Оперний театр, а що про нього можна сказати? Про нього можна говорити годинами. Він тут собі стоїть. О, він тут з камню, щебенка, і трошки пошпаклювали його нормально недавно. От, в принципі, стоїть, їсти не просить, знаєте. Я перепрошую, а вам не здається, що це театр Заньковецької? Мужчина, я перепрошую, то оперний? Заньковецький. Ви знаєте, ще в 20-х роках минулого століття Заньковецької назвали оперним. Бо він був дуже був близький біля оперного, розумієте? Люди путали собі такого. Але потім, коли Заньковецька трошки підросла і пішла трошки, от вже назвала імені Марії Заньковецької. Я перепрошую, а хто така Заньковецька? Така кобіта була непогана. І по хаті могла зробити, і так, каре була підстрижена така, і ручки мала, і ногті не... Ну таке собі красила час від часу, але зараз вже, на жаль, її нема. Боже, що сталося? Кажуть, в Італії вона зараз... Марія Заньковецька сидить собі там, працює десь там, вона в Італії. От. Ну, що ми про Заньковецьку то говоримо? Оперний. Прошу, серце нашого міста, оперний. Що можна говорити про оперний? Подивіться, бачите, афіша, концерт, і так кожен божий день, розумієте? Кожен божий день. Тако Лепс приїжджав, Агілєра була, Федешин три концерти в один день зробила. В оперному, там посвячено їй, розумієте? А коли побудували оперний? А, то можете собі записати. Оперний побудували в 1888 році. В якому? В 1888 році. Запишіть собі, то статистика. Збудували оперний. Майстри з городка. Приїхали майстри з городка, вони таке саме робили в стрию, ну в стрию не зайшло. Люди рішили, що оперний в стрию не треба. Трошки затопило, і якби нема вже там оперного. В нас зайшов. От, і майстри стрия зробили такий собі оперний. Ну, йдемо далі. Прекрасна будівля, одна з самих основних будівель у Львова – Макдональдс. От, Макдональдсів у Львові 4. Існує легенда. Якщо з'їсти по гамбургеру в один день з тих 4 Макдональдсів, то можна поправитись. Або вмерти. Пунь! А ми підемо дивитись на Бернардинський дворик? Куди? На Бернардинський дворик. Ти дорогу знаєш? Да. Пішли. Отож, ми в Бернардинському дворику. І питання зразу до зали. Хто збудував Бернардинський дворик? Можливо, Бернард. Ну, це ж заглупа відповідь. Ну, гравець Шахтаря не зміг збудувати Бернардинський дворик. Ну, то глупо, що бразилієць прийшов і почав щось тут робити, розумієте? Бернардинський дворик збудували ті самі майстри з городка. Що збудували? Оперний. Вони робили оперний за 12 годин. Дуже швидко зразу реалізували цей проєкт. А лишилася ця, як його, ну,
всякі там пісок лишився, знаєте, щебенки. Роствор. Роствор. Лишився роствор. І прораб каже: мужики, є лівак. Типа, є лівак, треба збудувати бернардинський дворик. Вони все на тачанках, то туди перевезли і зробили бернардинський дворик. Той Бернард любив фотографувати, фотографував весілля, і досі вони там фотографуються, розумієте, собі там ті весілля. От і все. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Зараз ми знаходимося, це є ратуша. Ратушу люди збудували зразу у Львові спеціально напроти Криївки. От. Щоб люди могли знайти Криївку. От. Де Криївка? Біля ратуші. Отак просто все реалізували. А ми сьогодні підемо дивитися якісь львівські церкви, знаєте, архітектуру подивитись, ну. Церква? Я не знаю. Сьогодні не Пасха і не Різдво, що туди йти? Хіба до сповіді? А грішити ви будете ввечері? Тому я би не радив. Йдемо далі. Я перепрошую, а це що таке? Це капличка богімів, нічого цікавого. От. Йдемо далі, і зараз ми знаходимося біля самої основної будівлі, самої таємної, такої таємничої. Там є такої загадкової будівлі, навіть кажуть, що є там привиди в тій будівлі. Будинок вчених. Прокуратура. От про львівську прокуратуру я вже можу розказати більше, знаєте. Вже якось стикався з ними, знаєте. Є така фішка. Там працює кум садового. Садовий то мер. Що виходить? Рука руку миє, так? Є? Моя жінка там прибиральниця. Фішка, розумієте? Щоб вона помила підлогу, їй дають хабаря. Система прогнила знизу. То треба все викручувати, починати з моєї жінки, вона заробляє більше, ніж я. Колеги, я не розумію, на що він нам то розказує? Мені здається, в нас некомпетентний гід. Не ставте ярлички. Я кажу, нас у Львові, хто поставив ярлик, може до ранку не дожити. О, тому я пропоную зробити фотографію біля прокуратури. В кого є зеркалка? Айфон? Шостий? Може? Нема. Ну. Не важно, суть важно. Давайте ніби прокуратура у вас на лодоньці, давайте таке зробимо. Такого ніби цей. Все, посміхаємося, кажемо прокуратура. Прокуратура! Куди пішов? Прокуратура! Ідеальне весілля. Як його створити? Вам допоможе весільний дім на Південному. Це двоповерхова галерея з найширшим у Львові вибором весільних товарів. Весільні та вечірні сукні, костюми, ексклюзивні запрошення, букети, бутоньєрки, бокали, розкішні подарунки для молодят. Прокат лімузинів, аеродизайн, фотопослуги, зачіска та макіяж. Весільний дім на Південному. Ідеальне весілля під ключ.